Добрый день, Полтава. С вами я, Александр Демидович. 700 секунд с Андреем Ивановым сегодня. Андрюша, делись, что хорошего ты увидел на этой неделе. Мы таймер запускаем, и пошло. А мы вже пишемо, да? Уже. Чудово. Ох, насправді я на цьому тижні нічого хорошого не побачив, на жаль, тому що я трошки був прихворів і був вдома. Але ми зробимо наступним чином. Ми будемо, я трошки проаналізував мій улюблений сайт, це Коло. Так. Після Ворскли або до Ворскли, або разом з Ворсклою, сайт Коло, мій улюблений сайт. І ми просто візьмемо звідти новини і, власне, який ми запам'ятався тиждень, можливо, не тільки для мене, а й для тих, хто читає Коло або інші там полтавські сайти. Почнемо? Поїхали. Почнемо з позитиву. В понеділок, наскільки я знаю, наша журналістка або наша редакторка, щоб гендерно правильно сказати, редакторка, і тільки редакторка, бо скажу редактор, скаже, що воно сексист. Так от, вона натрапила у звичайному полтавському дворі на червоно-чорні та ні, на підсніжники. Це я просто читав наступну. Подожди, да. А як вони на українському? Пролісні. Або підсніжники. І ось тут пише Оля Матвієнко, пише, що близько 10 років тому перші кущики весняних первоцвітів мешканці будинку привезли з Криму. Тобто, можна сказати, вже з окупованої. Чому? Не можна сказати, а так і скажемо, з окупованої території ООН нам дозволив, дякуємо, ми можемо Росію окупантом називати. Добре, і найцікавіше не те, що там в звичайному полтавському дворику, там в, так би мовити, ростуть підсніжники і таке інше, а ще знаходяться люди, які їх викапують. Причому викопують вони їх без дозволу. Ось як жінка говорить, що іноді доводиться сварити непроханих гостей, які можуть цілий кущ викопати і не спитавши. Хоча вас... З корнями, по-видимому, на пересадку йде. Ну, звісно, що з коріннями на пересадку. Ну, деяким вона дає просто так, але люди, ну, я не знаю, замість того, щоб спитати дозволу, вони просто беруть і... Є таке повір'я, щоб цвіток для того, щоб рос, його треба украсти. Тому, мабуть, так і поступають. Це на Україні давно так. Не слышал? Я не чув. Але тоді у нас, я не знаю, чиновники, мабуть, думають, що якщо гроші б на них працювали, то їх також потрібно вкрасти. Вони тоді розмножаються. Ось на Сіро він вкрав мільйон, о, вибачте, 100 мільйонів, і хоба, вони на нього спрацювали, заставу занесли, і все добре. Ой, добре, перейдемо до вівторка, так? У вівторок у нас відразу дві топові події. Перше, це у нас запалили шини перед облдержадміністрацією. Причому людина, яка назвалась Антоном, сказала перед цим нашому журналістові Коло. Палити шини не будемо, каже Антон, але своїми діями хочемо продемонструвати владі незгоду з подіями 30 березня. Тоді силами СБУ та КОРДу було розігнано редут поблизу села Турець. Антон, шини ж потім запалили. Ну, якщо ви нас дивитеся, будь ласка, не брешіть. Ні, там проблема була в другому. Було ряд політичних сил. І... Самопоміч там ваші, так? Ну, звісно. Ну, само собою, Анатолій Ханко був, як представитель свободи. Потім пан Петро Ворона був. Ну, це як депутати вони були. І там паралельно я бачив ряд представителей різних політичних сил. Поэтому один говорив одно, а второй делал в это время другое. Поэтому удивляться не будем. Він, певно, стояв так з запальничкою. Ми шини палити не будемо. Та що ж таке? Не будемо шини палити. Тому що в мене запальничка. Антоха, не делай так. Да, ну, і вже ж той мітинг тривав близько години. І потім ці сотні людей, які там були, розійшлися. А я вже потім пізно ввечері побачив, як там догорали шини, які вже потім МЧСники, так здається. Була машина, її визивали, її блокували. Но в 7 утра вже було убрано. Тобто залишилися тільки чорні п'ятна, лично приходив, смотрел, все вичищено було, все акуратно вже. Такий Майдан собі вийшов. Да. Швидкий дуже. Ну і по тому, і годі шинам. Але далі було цікаво. У той же день, якщо я не помиляюсь, у той же день, у Довіченко
зібрав прес-конференцію. Я поясню глядачам, можливо, хто не знає, хто це щаслива людина, яка не знає. У Девіченка це Олександр, його звуть, як Маслякова, Олександр Васильович. Це такий добродій, який керував нашою областю. Ну, фактично керував нашою областю, він був головою Полтавської обласної державної адміністрації. Ну, можливо, хто не знає. Що важливо, за часів Януковича. І ось, потім він створив «Рідне місто, рідний край». Це громадська організація, яка, як завжди, була громадською організацією, але стала політичною партією. Ну, по суті, вона є громадською організацією, але люди набрали певну кількість голосів і пройшли, наприклад, у нас як і в обласну раду, так і в міську раду. І там вони створили, її називали Ширкою, широка коаліція, разом з силами, я ж зараз... БПП, так, це яке у нас Матковський представляє, ну і відповідно... Партія імені Мамая. От. І тут він такий скликає прес-конференцію. Я би навіть сказав, два дебілінг. Ні, не два дебілінг. Насправді там говорив тільки Олександр Васильович, а інший це Валерій Пархоменко, який також є вірним адептом партії «Рідне місто, рідний край». Колись також за часів Януковича працював у нас в облдержадміністрації на перший заступник, так? Непогано. Або керуючий справами, щось таке. І він весь час мовчав, а Олександр Довіченко говорив. І він заявив, що вони виходять з цієї широкої коаліції, тим самим, так би мовити, розриваючи угоди, що коаліція ось ця в міській раді в першу чергу розпалася. І вони залишили заступника міського голови з питань ЖКХ Олексія Чепурка, якого потім все одно прибрали. Ну, це, коротше, Санта-Барбара, забудьте. У мене, ви побачите повністю це виступлення, там, півтора часа, але все в повному об'ємі. Я просто не можу. Я не нарізав. Да, я ж не можу півтори години зараз повторювати. Ну, там і залишили головне секретаря міськради Оксану Деркач на своїй позиції, а всі інші, так би мовити, ну, не розбіглися, не розбіглися, вони відмовилися від співпраці з Мамаєм і Матковським. Як думаєш, чому? А я зараз поясню, точніше не я. Зараз буквально у Довіченко пояснить, ось як пише Коло, червоною ниткою його меседжу, його це пана Удовіченка, полтавцям проходила думка, що рідне місто, яке свого часу утворило так звану широку коаліцію з партіями «Совість України» та БПП «Солідарність», розчарувалося як у мерові в Олександрові Мамаю, так і у партію, яку він представляє. Ось тут у мене питання. Ну, шановний пане Удовіченко, ви що, 4 роки не бачили, що Олександр Мамай, ну, м'яко кажучи... Вот такой, як є. Це дуже м'яко кажуть. Тобто вони були з ним до цього часу, до цього тижня. Ну, тобто, ну добре, окей. Він там за цукор купив певну кількість виборців. Ну, ми поки що в ньому не будемо розчаровуватися. Ну, він дороги не робить. Ну, він так, з журналістами не зустрічається. Ну, він на сесії цитує щось незрозуміле і хамить усім, хто туди на цю сесію прийде. Ну, поки що рано розчаровуватися. І тут середа, березень і хоба! Все, ми розчарувалися в Олександрі Мамаєві. Ось до цього він був просто бери Олександра Федоровича і прикладай до рани. А зараз ні, він вже колючий. Типу. Ні, я думаю, що просто-напросто рідне місто довго терпіло. Ну, це твоє мировоззрення, а я віжу так от ситуацію. Давайте зараз просто зачитаємо ось позицію, ну, це буде правильно, тому тут поржали, а надо ж. Свого часу Мамай став меншим злом, яке ми підтримали, щоб до влади не прийшло більше зло, яким був і залишається Матковський. Андрій Матковський. Злющий. З іншого боку, Мамай законно обраний мер. Ну тут да. Нічим крити, хотілося б, але, на жаль, не можна. Так, міський голова зайняв позицію невтручання в організацію повсякденної командної роботи у Полтаві. Виявилося, що не здатний стати об'єднуючим фактором. Цим скористалися представники «Солідарності» у міськраді Шевченко і Матковський. Михайло Шевченко зараз перший заступник мера, друг і соратник Матковського. Таку оцінку міськраді дав колишній очільник області. Ну, тут пише Коло, тобто Удовіченко так прокоментував. І ось, що Шевченко веде себе як невіглас, на мій погляд, як психічно неврівноважена людина, яка вирішила узурпувати владу у Полтаві. Ну, камон, ну Шевченко – це людина, яка
виламувала дверима мою в кабінет. Ви що очікували від нього, що він резко стане адекватним? Ну, мало ли. Ну, от смотрите, депутат Верховної Ради рубал-рубал двері, а тепер з красним флагом ходить. Як Ленін. У вас даже крыть нечем. Люди-то меняются. Як раз з паном Капліним там не все так однозначно. Я не думаю, що він дуже змінився. Що якщо йому буде потрібно для, я не знаю, для піару, для себе, для партії, для Леніна, ну, мало ли, для 112 каналу або ще для когось, він зробить це знову. Він знову зрубає двері в кабінет мера. У нас взагалі якось, знаєте, виходить, що якщо ти не рубав... Якщо ти не рубав двері к меру, значить ти не подимав. Взагалі. От в чому проблема рідного міста. Вони не рубали двері. Я не знаю. Тобто у нас, якщо ти хочеш стати успішним політиком, потрібно рубати двері до Мамая. Ось Петро Перший, царство йому небесне, рубав в Європу. Вікно в Європу, а тут люди рубають двері до Мамая. І... Бачимо, людина з Козельщини, звідки Каплін? Звідки, колеги, підкажіть, звідки Каплін? З Глобинського району, бачите, вже в міській раді розповідає, ой, міській раді, оце його тільки що прийняли. Нельзя! Уже в... Навіть не обласні, а Верховній Раді розповідає. Так, Андрюха, у нас 43-42 секунди. Коротко, о себе. Где ти ще? Ти сьогодні тут, ну і? І що где? Я в Ворсклі працюю. Що ти там робиш? Я там працюю. Якщо я буду свою посаду повністю говорити, вона не влізе в ефір. Хорошо, чого нам від тебе чекати? З того русла, з того каналу. Всього найкращого. Каких известий ты оттуда? А ще я хотів сказати, що Марія Порошенко сьогодні приїздила в Полтаву. Це ти її бачив? Хватило. Ні, я її не бачив. Я працював на Ворсклі. І на майстер Маргариту якийсь чувак, якого прізвище, ініціали ВА, написав кляузу. Сказав, що це взагалі промоскальська. Ця її потрібно зупинити. До побачення. 700 секунд. Все. Я міг би довше розповісти. Ми можемо довше розговорювати з Андрієм, взагалі інтересно. Ну, зупинимося. 700 секунд закінчилось. Ну, як ми і обіцяли. Вложились, не вложились, але буде тільки так. Всім удачного дня, всім удачної неділі, хороших вихідних. До побачення, да. Кращих, пока-пока. Найкращих всьому цієї осені, принаймні. Ой, весни.